Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити вареники. І мої вареники будуть з грибами, з картоплею і зверху будуть зажарені шкварками зі шпундерка і з цибулькою. Саме перше будемо робити шкварки. Ось так будемо нарізати тоненькими скибочками салко. У мене є помічник, який зачуяв м'яско. Це є помічник по з'їданню м'яска. Боже, як ти мурцяв. Боже мій, куди? І так мурчить вже біля тебе. Будемо нарізати ось такими маленькими кубичками. Невеличкими, ось такими. І половинку цибулі до цього додам. І це буде у нас така зажарка. Ці вареники є дуже добрі, бо то будуть з печерицями, то вони є добрі. Якщо маєте свої домашні грибочки, теж можна зробити, буде ще ліпше. І ще смачніше. А зараз ще є сезон грибочків. О, свіжими грибочками можна зробити. Люкс буде. Так, зараз я все салку наріжу і підемо жарити на кухню. Переходимо на кухню жарити. Ось так моє салко жариться. Це такий шпундерок, сімейне салко, але дуже багато є сала, тому я олії не даю. Сало пустить зараз свій жир і його буде достатньо. Тут не треба давати олійки. Я його так трошки прикриваю кришкою, якби скотчило, то щоб не в очі десь не попало. Тепер салко трошки піджарилося, додаємо цибульку сюди. І зараз цибулька підтушкується трошки і буде готово. Але ще хочу додати сюди сольки, пів чайної ложки. Також перцю. Ось так на ложечку, не половинка, а чуть менше навіть, менше. Отак на кінчик. Тепер все гарненько вимішуємо і піджарюємо. Ось так, салко підтушкувалося, цибулька прив'яла і більше не треба його жарити. Воно буде готове вже. Зараз переходимо місити тісто. Так, для тіста я взяла 600 грам борошна, чайну ложку солі сюди додаю, одне яйце. Тісто будемо робити таке, як нормальне універсальне тісто. Не будемо робити його заварним. Тепер дуже модно заварне тісто. Я люблю таке тісто, яке ми завжди робили і яке завжди було у нас на вареники. Тому одне яйце, трошки додаю олії, 2-3 ложки олії і буду замішувати тісто. Я взяла води 500 мл, але не знаю, скільки забере, побачимо. Я думаю, що менше. Тісто я замісила. Дивіться, воно дуже таке м'ягесеньке. Зараз я його підсипаю борошном і залишаю отут, щоб воно мені відпочило, поки я буду змішувати печериці з картоплею. О, залишаємо. Воно чуть-чуть постоїть, відпочине. А ми тим часом займемося печерицями і картопелькою. Водички в мене от лишилося з тіста 100 грам, так що пішло 400 грам води. Що я маю? Я зварила картопельку вчора, додала масла, перем'яла її. І вона мені на сьогодні готова. Печерички я дрібненько нарізала. У мене були такі печерички, які треба було вже використати. Бачите, вони не біленькі, вони вже такі були трошки старші печерички. І я їх дрібненько порізала, додала масла і перетушкувала їх. І тепер сьогодні я їх буду додавати до картопельки і робити з ними вареники. Дуже добре, якби печерички були молоденькі, вони тоді будуть, знаєте, такі білесенькі. Мої трошки вже старіші, через що вони такі темні, але то нічого страшного, вони є нормальні. Так що тепер я все оце перемну зараз, перемішаю, і наша суміш буде готова на вареники. Почнемо. Тепер наше тісто будемо ділити на 4 кусочки.
І кожен кусочок будемо розкачувати і робити вареники. Я не хотіла подробно знімати відео, як пожарити печерички, як зварити картоплю, бо я думаю, що кожен вміє пожарити печериці і зварити картоплі. Тут немає ніяких складностей. А от же вареники, тісто, це вже, знаєте, воно цікавіше. А таке от, наприклад, за картопельку як зварити, то я думаю, то ви вже всі знаєте і не цікаво навіть його дивитися. Через що я його не знімала. Тепер перемішуємо кожен кусочок, підсипаємо борошном, перемішуємо. Тісто дуже м'ягесеньке, не забивати тісто мукою, не робити його дуже твердючим, таким, щоб не можна було розкачати. Тісто має бути м'ягесеньке і дуже таке ніжне. Тоді воно легко качається, і тоді легко працювати з ним. А як воно забите тверде, то воно таке тісто нікому не потрібне. В мене тістечко, воно в мене м'ягесеньке. Буду зараз розкачувати. Поки буду розкачувати, то я прикрию своє тісто, яке я вже ще не використовую, бо воно обвітрюється. А працювати будемо з одним кусочком. І тісто я розкачала, бачите як, тонесенько. Тісто не грубе. Тісто тоненьке, тому що ми будемо робити з картоплею. Картопелька, вона м'ягенька, так що нам не треба грубого тіста для неї. І так, я буду по чайній ложечці накладати, бо мої варенички не є великі. Отак, по чайній ложечці і будемо заліплювати. Починаємо від серединки вареника, йдемо в один кінець, потім йдемо в другий. І гарно заліплюємо кінчики. І зараз я скоренько нароблю вареничків і покажу, що далі. Ось тільки в мене вийшло вареників, 600 грам борошна. Це всі вареники. Тепер йдемо варити. Водичку я поставила на варенички, а тепер добавлю 2 чайних ложки солі. Якщо є сіль, то водичка скорше закипає. Мої варенички закипіли, і вони вже покипіли 2 хвилинки. Ось ще хвилинку, максимум 2 їм дати покипіти, і вони будуть готові. Бо серединка начинка є варена, все готове, тільки щоб тісто зварилося. Тепер я буду їх витягувати і дам їх на досочку, щоб вони мені трошки підсушилися, щоб не були мокрі. А після цього вже буду їх складати і змащувати нашою піджаркою. І тепер ось так 5 хвилин вони полежать в мене на досочці, чуть-чуть обсохнуть і будемо їх змащувати піджаркою. І тепер ось так, дивіться, шар наклали вареників в тарілочку чи якусь мисочку і змащуєте їх шкварочками, щоб вони не зліпалися. Ось так. Шкварочками, тим жиром. Отак всім їх змащуєте. А потім викладаєте решту. І воно буде гарно, і виглядало буде гарно, і вони будуть у вас ціленькі, такі, знаєте, не порвуться, ні нічого, бо вони не поприліпають один до другого. От шар наклали, зараз я ще отут, і знову його перемастити. Це така смакота, що я вам не можу розказати. Це дуже смачно. Вареники з грибочками – це смакота. Вони тепер сухенькі, бачите, вони не мокрі, вони сухенькі, і води між ними не буде. І ось так вони виглядають. Ось так апетитно, з тими шкварочками, вони дуже і дуже смакують. І в кінцевому результаті ось так виглядають мої варенички. Я вже їх попробувала, через що пробувати не буду, але вони є дуже-дуже смачні, надзвичайно смачні. Вареники з грибами і з картоплею – це є та смакота, за якою ми всі шукаємо. Це є дійсно і дійсно смачно. Це є надзвичайно смачно. Це їси і ще хочеться, їси і ще хочеться. Так що рекомендую такі варенички зробити кожному і попробувати цієї смакоти. І не забувайте ставити лайки, писати коменти, чи ви такі вареники робите, як у вас вони получаються, на якому тісті ви робите, чи на заварному, чи на такому, як я.
пишіть. Ви мені щось напишете, я вам, і буде цікаво. Так що до слідуючого цікавого і смачного відео. Па-па!